Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 травня. Сьогодні у випуску. Одна на всіх. Сумщина відзначила 73-ю річницю перемоги над нацизмом. Позвонив 4 часа утра дежурний контрозвідки і кричить в телефон: «Победа! Победа!» Муж встал, взял пистолет и давай у форточку стрелять. Мы победили. Дорого обошлась нам эта война. Вам осталось удержать эту победу, чтоб она осталась навеки. Мы должны гордиться, рассказывать это молодежи и воспитывать их на героических подвигах. Пам'ятаємо, перемагаємо. Суми разом з усією Україною відзначили 73-ю річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вже четверте покоління нащадків переможців шанує пам'ять загиблих і вітає учасників бойових дій 39-45 років. Вшанування тих, хто віддав життя у боротьбі з нацизмом, цьогоріч почали з покладання квітів до братської могили мати Батьківщина та могили загиблих польських воїнів. 9 травня традиційно об'єднує мільйони людей, адже Друга світова війна залишила слід у кожній українській родині. У мене два діди, записані прізвища біля Альоші. Один дід на Вінниччині був живий, помер пізніше, але приймав активну участь, був воїном і майже був героєм Радянського Союзу. Ну, там ордени слави були у нього. І, звичайно, це нашої родини торкнулося. У нас родственники воювали за нашу країну. Дідусь мій, дядя, тетя, отець. Так що традиції треба чтити. У мене два дідусі. Мама і папа. Один дідусь тут, возле монумента. Там є вибита його фамілія. Так що я думаю, що 9 мая – це такий праздник, що його не можна нікуди вбирати. Да, це святой. Чимало сумчан прийшли і до центрального кладовища. Тут вшановують героїв 21-го століття. На могилах воїнів, які віддали життя за незалежність України, оберемки квітів. В цей день ми вшановуємо пам'ять наших дідів, наших прадідів, можливо, навіть, які відстоювали нашу територіальну цілісність. Хотілося б дуже перемоги, але чомусь не виходить у нашого керівництва. Дуже багато хлопців гине, але немає зрушень. Це алея вже хлопці АТО. Я з 15-го року волонтер, допомагаю хлопцям. Символічно вони захищають і зараз нашу землю. Тому ми прийшли дати честь, а потім підемо до Альоші. Згадали про героїв Небесної Сотні, поклали квіти до пам'ятного знаку. Далі колона рушає до меморіалу «Вічна слава». На мітинг «Реквієм» збирається більше тисячі жителів обласного центру і гостей міста. Це пам'ять о тих людях, які допомогли освободити нашу країну від захватчиків. Вот. В нашей семье тоже были такие освободители, которые участвовали в освобождении города Сумы, дедушка. Вот. Хочется, чтобы дети тоже об этом знали и помнили. Менше 400. Саме стільки людей, яким за 85 нині проживає на Сумщині. Наприкінці війни їм було по 12-13 років. Проте живих очевидців подій Другої світової з кожним роком все менше. В Сумах лишилося двоє визволителів міста, п'ятеро партизан-підпільників і лише двоє жінок-ветеранів учасників клубу «Бойові подруги». В області таких живих свідків війни можна нарахувати менше півсотні. У парадній формі прийшла згадати усіх, хто воював понад 70 років тому, 96-річна Валентина Іванівна. На фронт вона пішла у 19. Служила у контррозвідці 216-ї стрілкової дивізії Південно-Західного фронту. Я б не сказала, що страшно, тому що нічого ще не розуміли, що буде страшно. Так що, як призвали, одразу і пішла. Про те, якими були ті роки, зараз жінка пише у книжках. Як і всі учасники війни, 9 травня 45-го Валентина Іванівна пам'ятає, як сьогодні. Позвонив 4 часа утра дежурний контрозвідки
і кричить в телефон: «Победа, победа!» Муж встал, взял пистолет и давай в форточку стрелять. В полку по очереди с котелком для закуски каши. И вот моя очередь. Я пошел, набрал этой каши и иду в полк. А мне кричат: война кончилась. Радостно было. Свято зі сльозами на очах. Їм, героям, землякам-визволителям, в цей день квіти і слова пошани. Дуже багато сьогодні людей прийшло, більше, ніж в минулому році. Ну, людей має об'єднувати ідея. Ідея у нас дуже проста – нова, сучасна Україна. Але для того, щоб її побудувати, ми маємо зробити висновки з минулого. Така дуже велика подія, віха в історії українського народу – участь у Другій світовій війні. Наш народ дуже сильно з одного боку постраждав, але з іншого боку приніс жертву для встановлення порядку у світі. І ми маємо цінувати всі трагедії, кожне життя, кожну історію, яка тоді була. Двічі фронт прокотився Україною. За різними оцінками, загинуло близько 14 мільйонів людей. Зруйновано понад 700 міст і майже 30 тисяч сіл. Сьогодні немає жодної родини, немає, яку б не торкнулося це горе війни тодішньої, минулого століття. Я пам'ятаю, як мені дід розповідав про те, як він був в полоні, як потім він звільнився з полону, він втік разом зі своїм товаришем, як повернувся додому і знову пішов на війну. Свою війну він закінчив в Празі. Він розповідав, як тоді їх зустрічали, як тоді вони визволяли Європу. І, в принципі, я вам хочу сказати, що в Другій світовій війні перемогу отримали люди, саме серед яких кожен багато було українців. Для мене це дуже велике свято, тому що у 42-му році мій дідусь Іван, батько матері, він загинув під Сталінградом. Син уже приймав участь на сході рік і 4 місяці. Тому я дуже, і моя родина дуже поважаємо це свято. І взагалі вважаємо, що герої, які захищають нашу державу. Усі присутні поклали квіти до вічного вогню і хвилиною мовчання вшанували пам'ять борців за мир, які понад 70 літ тому протистояли зовнішньому агресору. Вони все витримали і перемогли. Перемогли, бо виборювали право на життя майбутніх поколінь. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Слухали ветеранів та воєнних пісень, пускали голубів у небо та їли солдатську кашу. Альтернативне святкування 9 травня відбулось на вулиці Героїв Сумщини. Туди із портретами рідних прийшли городяни із дітьми. Акція «Пам'ятай ім'я своє» у Сумах проходить 8-ме. Загалом учасниками свята стали майже 2 тисячі містян. Це, говорять організатори, найбільша кількість за всі роки проведення. 9 травня. Щороку сумчани приходять на Алею Слави, аби згадати своїх героїчних предків. Це наші дідусі Анатолій Біляєв і Ілля Кузьмін. Один погиб під Севастополем, а другий жив залишився. Это мой дедушка Митя. Он прошел всю войну, дошел до Берлина и умер уже в мирное время. Я не знала вот этих дедушек, но я понимаю, что это мои самые родные люди, которые спасли и сделали мою жизнь светлой, радостной. Я им очень благодарна. А этого дедушка я знала, и я его видела вживую. С батьком и матерью.
Оба, значить, інваліди війни, оба. Значить, ну, що, значить, вже немає їх живих. Кожне покоління має право, значить, продовжувати справу батьків. От я і продовжую. Чому? А ось Вольга Рикун, прадід загинув у перші ж дні війни. Буквально на четвертий день участвував в обороні Брестской крепости. Это прадедушка, это дедушка. Мой дедушка воевал на Курской дуге, форсировал Днепр. Это победа наших дедов. Вот уж они завоевали этот мир. Если бы они не завоевали, мы, может быть, и нас не было. Поэтому это очень большой праздник. На святі присутні й ветерани, яких з кожним роком все менше. Порожні стільці з квітами організатори встановлюють в пам'ять про героїв, яких вже немає. Ми пам'ятаємо, як год назад, в преддверії Дня Победи, була убрана з цієї вулиці з героїв Сумщини, вона ж героїв Сталінграда, стела. Її обіцяли відреконструювати і поставити Дню міста. Правда, не вказали, в який год це буде зроблено. Це в черговий раз показує відношення влади к ветеранам Великої Отечественної війни, к Дню Победи. І тому представитель опозиційного блоку по всій області убирає, приводить в порядок пам'ятники, поздравляє ветеранів Великої Отечественної війни. Святкування 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Сумах пройшло спокійно, за винятком сутички, що трапилась після того, як на акцію «Пам'ятай ім'я своє» прийшли люди з плакатами. Свою думку про Другу світову війну у такий спосіб вирішили висловити, зокрема, представники просвіти. Перемозі багато є, як би сказати, білих плям, примір то, що загинуло наших 7 чоловік проти одного німця. Це яка це перемога, коли стільки нас повинні? Зараз проти цього стоять ті, хто не знає війни. А я був і під бомбежками, і під обстрілами. И был на, как говорится, волоске от смерти. Оця ненависть, вона не веде до примирення. Примирення потрібно нам всім і розуміння. У небо над Сумами випускають птахів миру, голубів. На питання, чи потрібно сьогодні святкувати День Перемоги, організатори заходу відповідають. Ви вспомните своїх дідів, прадідів, покойників, як би вони поступили. От якщо взяти село Сумської області 9 мая 45-го року, і от коли Левітан об'явив про те, що наступила победа, вони виставили столи, вони все, що могли, поставили на ці столи, рвали меха на баянах і гармошках, рвали струни на балалайках і гітарах і празднували. Тому і ми будемо празднувати, поки живі, і будемо нашим дітям це передавати. І я думаю, сьогоднішній праздник показав, як сумчани відносяться до Дню Победи. День Победи, ви знаєте, ми відмічали і будемо відмічати. І відмічати по-настоящему, з душою і серцем, тому що це наша победа. Цього дня сумчанам свою творчість дарували артисти, школярі читали вірші, а ще усіх пригощали смачною кашею. Анна Світлична, Сергій Метенко, АТВ. І з розмахом відсвяткували 9 травня у 6-й. Із численними концертами, театралізованими дійствами, благодійним аукціоном та військово-історичною реконструкцією бою. У заходах взяли участь тисячі мешканців міста та району. Прибули і закордонні гості. Разом із шосткинцями святкувала День Перемоги над нацизмом і наша знімальна група. Біля Меморіалу Слави збираються тисячі мешканців Шостки. Тут розпочинаються урочистості з нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом. Ми побіділи. Дорого обійшлась нам ця війна. Вам осталось удержати ту победу, щоб вона осталась навіки. З вітальним словом виступають народні депутати, керівники міста, району, а також поважні закордонні гості, серед яких очільник польського міста Слубице. Дякуємо. Для нас, як і для вас, цей день є дуже важливим. Вдячні ветеранам та всім, хто загинув або віддали своє здоров'я за вільну Україну та вільну Польщу.
за вольну Україну і вольну Польщу. Іноземних гостей у місті багато. Серед них Євдематіїс з Франції, який, зізнається, дуже любить Україну і, зокрема, шостку. Мені дуже приємно бути присутнім на святі. Вражений тим, скільки тут людей, з яким настроєм вони прийшли. Особлива атмосфера. Також маю сказати, що слава ваших солдат, учасників Другої світової війни, відома і у Франції. Далі творчі колективи «Шостки» та району дарують всім присутнім по-справжньому святковий настрій. У насиченій програмі свята невелика перерва, час для спілкування. Іван Кушнірьов згадує, як допомагав партизанам у боротьбі з німецькими окупантами. У Великописарівському районі. Ну, я допомагав не в самому лісу був, а допомагав в самій посілці. Слідів кої за ким і за це отримав пулю. Зійтися у бою з німцями Петру Строкачу не довелося, розповідає його син. Але участь у бойових діях все ж брав після Дня перемоги. Він зустрів на Уралі з курсантами, їх підготовлювали до боям. І коли вже об'явили День Победи, тоді їх погрузили в ешелон і відправили на Дальний Восток воювати з японцями. І він там 2-3 місяці бойов, отримав ордена, медаль за отвагу, і от потім ще 6-7 років служив на Дальний Восток. І потім працював в Шостці на заводі «Зірка». Немає на Шосткінщині родини, якої б не торкнулися події Другої світової. Тому День перемоги тут особливий день, свято зі сльозами на очах. Ви знаєте, я не змогу навіть сказати. День Победи – це для мене, значить, погибший мій отец, погибші мої брати, двоюродні. Это очень большой праздник, очень большой. Были под перекрестным огнем маленькие, на расстрел выводили, как партизанскую семью, маму со мной на руках. Ну, дожили до Святой Победы. Я всех тоже поздравляю с праздником, со слезами на глазах. Щастя всім, міра і добра. З року в рік ми відмічаємо це свято. Це дуже велике, чисте свято, світле. І хочеться побажати всім ветеранам довгих років життя і всього найкращого. Для мене це день радості. Нам є з чого брати примір, з кого. Тобто, діди наші воювали, ми воюємо, захищаємо країну від окупантів. Разом із містянами їхній мер Микола Нога вірить, що мир, який панує у Шостці, наступить в усій Україні. Я всіх вітаю з Днем Перемоги. З Днем Перемоги. І ми повинні перемагати не тільки ворога, ми повинні перемогти в кінці кінців саму війну і жити в мирі і злагоді. Театралізовані та музичні концерти, виставка військової техніки, частування солдатською кашею. А родзинка дня – військово-історична реконструкція бою. За легендою, група радянських розвідників вирушила в німецький тил, аби забрати звідти сім'ю офіцера. Вже на зворотньому шляху міна, що розірвалася, видала їх місце знаходження ворогу. Ця реконструкція – спільна робота двох військово-історичних клубів – «Батьківщина» та «Пам'ять». Це треба, щоб люди пам'ятали, що таке війна і що війна – це плохо. Виділи, що це нехорошо і не забували свою історію. У мене три діда воювали, освобождали Україну якраз від німців. Для мене це великий праздник. Во-первых, це з історичної точки зрення, як би, ну, воссоздает ситуации, воссоздает эпизоды конструируемых событий, ну, в частности, Великой Отечественной войны. Плюс имеет воспитательную функцию, вот. Ну и определенный драйв для тех, кто участвует, потому что у меня сегодня, так сказать, произошел взрыв, вот. То есть ощущения непередаваемые. На цьому святкова програма не завершилася. На шосткінців чекало спортивне свято, концерт духового оркестру, флешмоб «Вальс перемоги», а також благодійний аукціон. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ.
Пам'ять, що пронизує серця. Під таким гаслом відбулася зустріч поколінь у сквері сумсько-київських дивізій. Творчі колективи та наймолодші мешканці міста підготували для ветеранів і дітей війни святкову програму. Про минуле для майбутнього. Учні сумських шкіл поспішають до скверу СКД, аби віддати шану ветеранам та почути з їхніх вуст про ті історичні події. Григорій Миколаєвич – учасник Другої світової. Знає напевне, якою ціною далася перемога. І сподівається, що його досвід допоможе майбутнім поколінням. Прийняли присягу в сентябрі 44-го року. Моїх земляків з Тростянецького району, 4 чоловіка. Я в цьому ж окопі був і случайно зайшов в нішу в це время. Значить, дійсно, судьба така і є, що я сохранився, погибли хлопці. Нас залишається вже по пальцям можна пересчитати. І дуже горько, що так вийшло, що на війні. Війна – це не це, а друга не прекращається на востокі України. Мой внук Владислав там служить, учасник АТО. Ми повинні гордитися, розказувати це молодежі і воспитувати їх на героїчних подвигах. Діляться спогадами й ті, у кого війна забрала щасливе дитинство. Мені було 5-6 років. Отець був красный командир. Он попрощался со мной, он кавалерист был. Попрощался со мной, подъехал на лошади к дому, где я жил. Поручил мне заботиться о моей маме. Нет, ты же мужчина, он прошел всю войну. Тяжело раненый, преждевременно умер после этого тяжелого ранения. Ну, светлая память о нем у меня осталась. Он отдал кровь свою за то, чтобы процветало наше государство. Я знаю немців, знаю, як вони нас повиганяли з хати, як ми в куточку ховалися, мама нас ховала. А на ніч були, мабуть, німці були такі, що їх діти були, їх серце було. Що вечором, каже матка, кіндерхаус, хаус, дітей у хату. Та ми посідаємо, позалазимо на печі та й виглядаємо через комін. Отак було. Організатори заходу говорять, такі зустрічі вкрай важливі, щоб молодь не забувала славетну історію своєї держави та її переможців. Я працював вчителем і директором школи, і дуже багато проводили ми виховних заходів саме з ветеранами Другої світової війни. І тепер ми бачимо результат цієї виховної роботи, як мужньо, сміливо захищають сучасні воїни на сході України від російського агресора. Сьогодні ж для ветеранів справжнє свято. Адже найбільша радість у День перемоги – спілкуватися із дітьми. З тими, хто продовжить справу і збереже мир. Я вдячний, бо якщо б не вони, можливо, б нашій країні взагалі б зараз не существувало. Щастя, здоров'я, удачі. Удачі. Довгого життя. Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі. Марина Карпенко, Сергій Митенко, АТВ. Згадали події Другої світової і в геріатричному пансіонаті. Для підопічних закладу там влаштували концерт і святкову програму. Роки пливуть за течією, а вони молодіють душею. Принаймні так говорять і почувають себе майже 200 підопічних геріатричного пансіонату. У кожного з них своя історія. Та паруші померли, нема нікого. Я попала сюди. Усім бажаю добра, щоб усе було хорошо. І мені, і людям так само. Усіх разом у святковий травневий день збирає концерт. Свою творчість дарує народний хор Косівщинського будинку культури. Пізнавати більше нового в житті літні вихованці пансіонату зможуть завдяки подарунку. Хочу подарувати закладу такий LED-телевізор,
який, я сподіваюся, вам буде в нагоді для того, щоб мати розраду, дивитися концерти, дивитися фільми. Серед присутніх у залі пенсіонерів є учасник бойових дій, полковник розвідки Микола Іванович Ткаченко. Дай Боже, щоб скоріше закінчилася оця війна, щоб дождатися перемоги. Бо війна – це смерть, каліцтво і біда для всіх жителів України. Зі святом вас, ветеран Ткаченко. Зі святом вітають підопічних пансіонату депутати, міські та обласні посадовці. Дякую за розбудову держави у повоєнні часи, за жертовність і подвиг на полі бою і в тилу. Я хочу пожелати вам крепкого здоров'я, довгий хліб житті, мирного неба над головою. І щоб життя як можна більше приносила вам позитивних моментів. З праздником, з Днем Великої Победи! На жаль, історія повторюється. Пройшло 70 років, і ми знову в стані війни. Наша спільна задача – допомагати як тоді, так і зараз. Наша спільна задача – вірити, як вірили наші діти, прадіди, і перемагати, як вони цього робили. І коли ми кажемо, що для нас Україна, що для нас місто, це не просто архітектура чи будівлі, вулиці, географія. Це сьогодні ви, це люди наші. Цього року Сумська обласна рада виділила більше мільйона гривень на систему пожежної безпеки пансіонату. Ми повинні зробити все однак залежне, щоб в цьому учрежденні комунальному люди почувалися безпечно і ніякі надзвичайні ситуації не відбувалися. Звісно, потрібно тут і міняти вікна, старі, трухлі, енергозберігаючі, і ремонт третього етажа. Але я думаю, ми шаг за шагом кожен рік будемо виділяти определені суми грошей. Депутати додають, надважливо, аби у таких закладах одинокі жителі області знайшли прихисток, підтримку і живе спілкування. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. До 73-ї річниці перемоги над нацизмом в обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка листів та щоденників часів Другої світової. Зворушливі історії сумчан стали справжніми автографами війни. Експозиція «Автографи війни» як нагадування майбутнім поколінням про страхи минулого століття стала можливою завдяки кропіткій праці співробітників музею, пошуковій роботі, дослідженню архівів, особистим знахідкам. Першими переглянути її змогли школярі, студенти, військовослужбовці Національної гвардії України, керівництво міста і області. Ми дякуємо тим ветеранам, які в той час віддавали своє життя, своє здоров'я, захищаючи свою рідну землю. І ті вчинки, ті подвиги зараз також служать прикладом для нас всіх, для нашого молодого покоління, тому що незалежність нашої держави дуже важлива в ці часи. І дуже важливо не забувати, що відбувалося під час Другої світової війни, яким чином, які проходили події у нас на території області, коли чув, як читають той крик душі людей, які пережили окупацію нацистської Німеччини, і чомусь накладається, і чуєш, як наші ці листи пишуть зараз наші українці з окупованої зони Донбасу. Серед експонатів – лист Дмитра Косаренка «За дві години до страти», щоденники бійців і листи Івана Кожедуба та Степана Супруна до своїх рідних, а також радісні звістки про звільнення Сум від німецьких загарбників. Більше 10 днів ми вели ожесточені бої за Суми. Город був дуже близько і в той же час далек. По ночам небо становилось багряним від пожару в місті. Наконец, рано утром мы пошли на штурм. Гремят орудия, в городе идет уличный бой. Папа, родной, пиши, ведь ты остался один у меня. Больше у меня никого нет. Твоя дочь Тамара, 1943. Рядки, що наскрізь пронизані невимовною тугою мешканців окупованого нацистами міста, біллю втрат, але разом з тим непохитною вірою в неминучу перемогу, нікого з присутніх не залишають байдужим. Мені подобається сама історія. Вона
якби дає нам поняти, яких помилок краще не повторювати, щоб не утворилися нові війни. Також моя бабуся, дідусь були учасниками війни. Взагалі вони відзиваються про ці часи не як про краще. Вони пережили багато, ховалися під час бомбардування. І загалом було дуже страшно. Я думаю, що така виставка буде спонукати молодь знати правду про часи воєнних лихоліть і робити все можливе для того, щоб на Україні був мир. Сумчани матимуть змогу ознайомитися з автографами війни в обласному краєзнавчому музеї до 20 травня. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Шляхами пам'яті представники Товариства сприяння обороні України з усієї області зібрались у Путивлі, аби провести урочистий автопробіг. Майже 20 машин рушило до Спадчанського лісу. Товариство сприяння обороні України має більше 13 тисяч представництв по всій країні. Організація займається патріотичним вихованням молоді та розвитком технічних видів спорту. Двічі на рік представники ТСО збираються у Путивлі. Віддаємо шану загиблим воїнам, які відстоювали нашу вітчизну, відстоювали нашу свободу. І на сьогоднішній день ми маємо чисте небо. От. І наряду з цим ми відвідуємо такі святі міста. Представники ТСО відвідують Сафронівський та Мовчанський монастирі, а також Глинську пустинь, аби помолитись за тих, хто загинув на війні та виборює незалежність України нині. До меморіалу загиблим у Чернівському бою покладають квіти. Тут у роки Великої Вітчизняної війни зійшлися групировки танкових військ Гудеріана та радянських військ. І на цьому полі Пивоварова, відбулося велике сраження. До організації входять воїни-інтернаціоналісти та атовці. Щорічно товариства проводять місячники оборонної роботи, організовують спортивні змагання, стрільби та зустрічі з учасниками бойових дій. Виїзди з молоддю так проводяться, проводяться сльоти у нас, шануємо ветеранів. Якщо їх вже мало залишилось, ну, от виїзні такі от у нас проходять сльоти. На честь 73-ї річниці перемоги ТСО проводить урочистий автопробіг. Путивлем рушає майже 20 машин організації. Перша зупинка – пам'ятник Семену Рудневу у центрі міста. Семен Руднев був першим руководителем ОСО «Авіахіма», який був назначений ще в 1937 році. На базі Путильского ОСО «Авиахима» был создан первый истребительный батальон в 1941 году. И потом уже в состав соединения этот истребительный батальон вошел. Із членів організації Руднів і сформував партизанський загін у 1941-му. Про його історію можна дізнатися у музеї районного ТСО. Цей захід якраз шляхами пам'яті, для того, щоб вспоминали, який наша, все ж таки, щоб не було, пам'ятали всі підростаючі покоління, яка заслуга українців в перемозі над нацизмом Другої світової війни. Побажати я хочу всім ветеранам, неважливо які, воїнам-інтернаціоналістам, хто залишився до Другої світової війни, їх мало, воїнів, атовців, побажати їм здоров'я, всього найкращого. І, як говорити, як ми були в монастирях, і багато людей вже віруючих, хочу, щоб їх Господь Бог пройшов через лісні оселю, забрав всі переживання, хвороби, і просто їх оберігає Господь Бог. Далі учасники автопробігу рушають до Спадчанського лісу, аби покласти квіти до пам'ятників видатних підпільників. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. До зустрічі на АТВ.